Вулканізм і вулкани гейзери. Що таке вулканізм і вулкани? У надрях землі утворюється магма, вогнена рідка речовина. Вона насичена водяною парою і газами. Перебуваючи під тиском, магма шукає виходу на поверхню. Таким виходом стає тріщина в земній корі. Піднімаючись магма, прокладає трубоподібний канал. Жерло. Зверху жерло закінчується чашоподібним розширенням кратером. Через нього на поверхню виливається магма, виривається чорний дим і стовпи вогню, вивергається розжарене каміння. З вивержених речовин на поверхні утворюється коносоподібна або іншої форми гора. Іноді кратерів виникає кілька. На вершині і схила гори. Сокупність явищ, пов'язаних із підняттям магми з надр землі та виливанням її на поверхню, називають вулканізмом. Вулкан це місце виходу магми на земну поверхню. Виверження вулкана може супроводжуватися землетрусом. Що вивергають вулкани? Під час виверження вулканів на земну поверхню потрапляють рідкі, тверді і газуваті речовини. Вогнена рідка лава утворюється з виверженої магми, вона розпечена до 1000 градусів Цельсія. Хоча лава і тече. Але вона щільна, як камінь. Її потоки сягають кількох кілометрів завдовжки, іноді лава розбризкується з кратера, утворюючи високі фонтани. Твердих речовин вулкан вивергає часом значно більше, ніж лави. Це вулканічні бомби, уламки лави завбільшки від кількох сантиметрів до кількох метрів у поперечнику, що викидаються високо вгору. Вулканічний попіл. Дрібні уламки може поширюватися на тисячі кілометрів. Так рожевий попіл вулкана Кракатау Південна Азія, піднятий вибухом на висоту 80 км, облетів усю земну кулю і поступово осів на різних матеріках і океанах. Вулканічні гази і водяна пара мають дуже високі температури. Вони у великій кількості виділяються з кратера, а потім. З лавових потоків. Так, під час виверження вулкана Парикутен Північна Америка виділялося понад 3000 тонн газів на добу. Буває, що дуже в'язка магма, застигаючи в кратері, закупорює газом вихід. Це призводить до сильних вибухів. Виверження вулканів може бути короткочасним або тривати дні і навіть місяці. Так, один з вулканів на Гавайських островах. Тихому океані у 1859 році вивергався більш як 10 місяців. За цей час лавовий потік пройшов 50 кілометрів, досяг узбережжя і далі рухався дном океану. Які бувають вулкани? На суходолі налічують сотні діючих вулканів. Діючими називають вулкани, що вивергалися за пам'яті людства. Деякі з них нині перебувають на стадії згасання. Згаслими вважаються вулкани, про виверження яких не згадується в історії людства. Тільки коносоподібна форма вулканічні породи і кратер свідчать, гора колись мільйони років тому була вулканом. Багато згаслих вулканів у горах Азії Казбек, Ельбрус, Арарат та інші, згадують. Аслі вулкани відомі в Україні. У Карпатах вони утворюють вулканічний хребет, у Кримських горах гірський масив карадах. Вулкани можуть бути не тільки наземними, а й підводними, що вивергаються на дні морів та океанів. Часто після підводного виверження з'являється новий острів. Він є вершиною вулканічної гори, що утворилася на дні моря чи океану і здійнялась над поверхньою води. Географічне поширення вулканів. Нині на поверхні Землі відомо понад 600 діючих вулканів. Більшість із них зосереджена в тих самих сейсмічних поясах, що й землетруси, адже їх походження пов'язане із межами літосферних плит, де утворюються глибинні розломи земної кори. Тихоокеанський сейсмічний пояс обрамляє Тихий океан, утворюючи так зване вогняне кільце. Там зосереджено дві треті всіх наземних діючих вулканів. У середземноморському сейсмічному поясі багато згаслих вулканів, крім наземних, там є підводні вулкани. Найвищий вулкан Європи етна, на острові у Середземному морі, має висоту 3340 метрів. Найвищий вулкан Євразії Ключевська сопка, півострів Камчатка на Сході Азії, заввишки 4750 метрів. Він дуже активний, вивергається кожні 6-7 років. Сумнозвісний вулкан вулкан Везувій, відомий катастрофічним виверженням, що сталося в 79-му році нашої ери. Тоді три міста Помпей, Геркуланом і Стабія, було поховано разом із мешканцями, які, певно, задихнулися від вулканичних газів під величезною кількістю попелу завтовшки 7 метрів. Везувій виявляє активність і нині. Після вулканічні явища Після виверження вулкана можуть утворюватися гарячі джерела, гейзери, грязєві вулкани. Ці явища пов'язані з остиганням вулканічного осередку, що живий вулкан. Тривають вони тисячоліттями. Гарячі джерела утворюються в тих районах, де на невеликій глибині залягає ще не остигла магма. Своїм теплом вона нагріває підземні води. Через тріщини у земній корі вони виливаються на поверхню. Температура води в таких джерелах понад 70 градусів. У воді зазвичай розчинено багато мінеральних речовин, тому вона є лікувальною. На базі джерел працюють санаторії і водолікарні. Наприклад, відомий в усьому світі курорт Карлові вари в Чехії використовує мінеральні джерела, що зігріваються підземним теплом з гаслого вулкана. Гейзери це джерела, що періодично фонтанують, викидаючи стовпи гарячої води і пари внаслідок тиску, перегрітої пари і газів під землею. Висота фонтана сягає десятки метрів. Наприклад, Великий Гейзер, острів Ісландія, фонтанує на висоту 30 метрів кожні 24 години. Гейзери поширені в Новій Зеландії, США, в Росії на півострові Камчатка, долина гейзерів. Нині люди навчились використовувати гейзери і гарячі джерела для опалення будинків і вироблення електроенергії, для цього збудовані спеціальні геотермальні станції. Грязяві вулкани нагадують зменшені моделі діючих справжніх вулканів, тільки в таких міні-вулканах на поверхню під тиском вулканічних газів виштовхується не лава, а гаряча грязь. Їх конуси справді мініатюрні, 1-2 метра у діаметрі, виверження відбувається більш-менш спокійно. Грязові вулкани є на Камчатці, островах Ява і Сицилія. І рухи земної кори, і землетруси, і вулканізм належать до внутрішніх процесів, тому що їх спричиняють внутрішні сили землі. Запам'ятайте, вулканізм це сукупність явищ, пов'язаних із підняттям магми з надр землі та виливанням її на поверхню. Вулкан це місце виходу магми на земну поверхню, у вигляді конусоподібної або іншої форми гори. Більшість вулканів зосереджена в Тихоокеанському і Середземноморському сейсмічних поясах.